Вадік, а тобі вже прийшли гроші? Так, кохана. Щойно Дімці штуку скинув, бо він просив. Знов Дімці. А коханій дружині слабо подарунок зробити? Ну, а чого би тобі хотілося? Машину. Ну, нормально. Ну, добре. А буде тобі машина? Правда? Так. Сонечко моє. Таня? Таня! Танечка! Таня! Танюш! Таня! Танюш! Вадів! Що таке? Ти як? Все нормально? Ну, якби ти не трусив мене, мов грушу, і не кричав, мов божевільний, було б краще. Присядь. Вадим дуже кохав свою дружину Тетяну та нарешті наважився зробити їй дорогий подарунок. Він збирався взяти на роботі безпроцентний кредит і купити коханій автівку. Та щойно чоловік прийняв це рішення, його почали доймати неприємні видіння. Тому Вадим поїхав до бабусі за порадою. Мені постійно вважається, що з дружиною щось сталося. Я їй машину пообіцяв купити, а тепер боюся, що вона може в аварію попасти, або щось трапиться. Дай мені її фотографії. А, так. Ось на телефоні. А може існує якийсь оберіг для таких випадків? Видіння приходять, щоб попередити тебе, що дружину свою ти і правда можеш втратити. Але ніякий оберіг тут не допоможе. Таня так хотіла ту машину. Як тепер пояснити їй, що її за кермо не можна? Це ж така біда, може трапитися аварія, я... Помовч. Життю та здоров'ю твоєї дружини нічого не загрожує. Щось заважає вашим стосункам. Візьми листочок і потримай між долонями. Увійди до води, видіння відведи. Тепер кинь листок у воду. І більше видіння до тебе не повернуться. Я тільки не розумію, а що мені далі робити? Бачу усі твої біди через гроші. Якщо хочеш сім'ю зберегти, грошей більше в борг не давай. Хто б тебе про це не просив? Слова бабусі про те, що аварія не загрожує Тетяні, заспокоїли чоловіка. І він вирішив таки стримати обіцянку щодо машини. Тому Вадим поговорив із керівництвом про кредит. Ну як? Все вийшло? А то, питаєш, бухгалтерії вже завтра обіцяли дати гроші. Круто! Дивись, я вже вибрала, яку хочу. А колір вибрала вже? Я ще думаю. Не знаю, червону чи жовту. Яку краще? Чорну. Ти знаєш моє ставлення? Машина має бути тільки чорна. Ні за що. Моя машина такого ніколи не буде. Завтра поїду в салон. Подивлюся на неї. Посиджу за кермо. А там і зорієнтуюся. От завтра і поїдеш. А поки що йди до мене. Наступного дня Вадиму зателефонував його друг дитинства Дмитро і попросив про зустріч. Привіт. Щось серйозне сталося? Чого ти сказав, що по телефону не можеш? Це важка тема. Пішли, присядемо. Ну, то що? Ти знаєш, у мене ж вроджена вада серця. Я ж зробив на днях чергове обстеження.
Ну, які результати аналізу? Лікарі назначили операцію. Вік дається в знаки. Кажуть, все, тягнути більше не можна, треба якнайшвидше лягти в клініку. Та ясно. А чим я можу допомогти тобі? Мені навіть незручно тебе просити. Ти стільки разів мене виручав, що... Ясно, ти про гроші. А так, скільки треба? Там на все про все 200 тисяч. Я знаю, це дуже багато. Ну, якщо у тебе є хоч частина, я тобі віддам, клянусь, як тільки зможу. Взагалі-то я збирався якраз Тані машину купити. Взяв на роботі кредит. Вона чекає, сьогодні збиралися в салон іти. Та я розумію. Вибач. Але мені звернутися більше ні до кого. Добре. Я скину тобі сьогодні всю суму. Ти серйозно? Правда? Слухай, ти ж мені життя врятував. Друже! Дякую, Вадик. Там єдине, що вони хочуть, кешем. Розумію. Зараз всі хочуть живих грошей. Ну добре, пішли тоді зараз в банк, я там зніму всю суму. Вадим пам'ятав слова бабусі, що він нікому не повинен давати гроші у борг. Але відмовити Дмитру він не зміг, адже від його рішення залежало життя друга. Тим часом вдома на Вадима чекала радісна дружина. О, привіт! Привіт! У нас якесь свято? Я була в автосалоні. І вже точно вибрала, яку я хочу собі лялечку. Жовтеньку. Танюш, ти тільки спробуй спочатку зрозуміти ситуацію перед тим, як реагувати, добре? Що, не цей раз? Грошей не дають? Та гроші якраз таки дали, але я всі Дімі віддав. Його кладуть на операцію, а ти знаєш, яка в нього ситуація? В Діма що, роботи немає? Він сам кредит не може взяти? Да врешті, він же давно знав, що йому треба буде операція. Міг би щось придумати, а? Тебе сестра сину на інститут взяла. Досі повертає. Батьки ремонт теж за наш кошт зробили. Ні, ну ти що, хочеш, щоб я родичів лісом послав, чи що? Я хочу. Щоб ти на перше місце ставив наші інтереси, наші, розумієш? Тань, послухай, все буде нормально, все буде добре. Діма віддасть гроші, я куплю тобі нову машину. Да як ти її купиш? На ту тисячу, яку він щомісяця повертатиме, ще протягом декількох років, а? З мене досить. Тетяна не розмовляла із Вадимом весь вечір, а на ніч постелила йому у вітальні. Наступного ранку сталося те, чого чоловік ніяк не очікував. Тетяна вирішила пожити окремо. Майже тиждень Вадим чекав і сподівався, що дружина охолоне і повернеться додому. Але жінка не відповідала на дзвінки. Збентежений Вадим звернувся по допомогу до бабусі. Вибери собі звідси один камінець. Потримай в руках, а тоді дай мені. Ось цей. Тримайте. Ну як? Що мені зробити для того, щоб дружину повернути? Бачу, не послухав ти мене. Так і дав гроші в борг. Ще й одразу після того, як отримав. Та ну як же б я не дав, коли від того залежало життя мого друга? Йому гроші терміново потрібні були на операцію. Я тебе попереджала. Це тобі нашкодить. А ще є така прикмета. Не можна позичати грошей одразу після того, як отримаєш. Вони мають ніч переночувати вдома. А я бачу, ти постійно так робиш. А покажи мені фотографію свого друга. Ось, тримайте на телефоні.
Не бачу я, щоб він робив якусь операцію. Обдурив він тебе. І причина в жінці. Та ну як обдурив? Не може такого бути. Ми з дитинства за одною партою сиділи. Ми наче брати були. Та й досі є. Ви мені краще скажіть, як станою бути. Як мені її вмовити додому повернутися? Катю, принеси мені солі заговореної. Вдома візьмеш кілька металевих монет, кинеш у склянку з водою, додаси сіль і мішатимеш, поки сіль не розчиниться. Ось, бабусю, сіль, як ви просили. Дай йому. Тримайте. Дякую. Коли сіль розчиниться, тоді дружина твоя повернеться. Але як не буде видно солі у воді, так і правди тобі видно не буде. Бачу, багато ще обману в тебе попереду. Як його розкрити, той обман? Візьмеш ці монетки і покладеш дружині в кишеню. Вся правда і розкриється. Дякую, велика. Дякую. Зроблю обов'язково. Вдома Вадим вирішив одразу ж провести бабусин обряд. Чому ти цілий тиждень мені не відповідала? Я так мучився. А я? Я теж страждала. Та зрештою ти був правий. Машин у світі багато, а друзів треба берегти. Оскільки дружина повернулася якраз тоді, коли розчинилася сіль, Вадим був упевнений, що обряд подіяв. Чоловік був радий, що Тетяна пробачила його, тому вирішив не класти їй заговорені монети до кишені. Минуло кілька днів, але слова бабусі про те, що друг його обманює, не давали чоловіку спокою. Він збирався зайти до Дмитра і відверто поговорити, як раптом зустрів у парку його матір. Вітаю вас, Маргарита Васильівна. Як справи? Як Діма після операції? Все нормально? Привіт, Вадюш. А якої операції? Маргарита Васильівна була дуже здивована словами Вадима, адже з'ясувалося, що Дмитро не робив ніякої операції. А чого ти це взяв? У нього з серцем зараз все стабільно. Якщо не зважати на те, що закохався мій Дімка по самі вуха. Не знайомив ще, каже, рано. Але там все серйозно. Відпочивати її возив на тиждень. На Сейшели, здається. Ясно. Ну, добре, я побіжу. Всього вам найкращого. І тобі, мій хороший. Розгніваний Вадим одразу пішов до друга, щоб з'ясувати стосунки. Так, я скоро буду. Значить, на операцію тобі гроші потрібні були, так? Тихо. В чому справи? Що за наїзди? Треба робити вигляд, що ти гроші брав на клініку, а не на свою дівчину. Пробач. Так і є. Я познайомився з нею нещодавно. Вадим. Вона чудо. Я тільки про неї і думаю. Я покохав її, як ти свою Таню, уяви. Але ж ти коли гроші брав. Ти знав, що це кредитні гроші. Знав, що я Тані авто хочу купити. Знав і все одно збрехав і взяв. Ну так буде їй ще машина. Я ж тобі все віддам. Ну, Вадя. Ну я не міг інакше, Вадим. Не міг він. Вадим був край роздратований поведінкою Дмитра. Повернувшись додому, він весь вечір не знаходив собі місця. Спокійно. Щось сталося? Ти ледь телефон не розбив. Візьму. І ти весь вечір підскакуєш, як їжак. Ти знаєш, Таню, що ти була права. Ти була права. Не треба було Дімці гроші давати. Не треба. Ніякої операції на серці не було, він просто звозив свою дівчину на Сейшели. Кого є? Яку дівчину? Хіба в нього хтось є? Так от і я думав. Я думав, що в нього нікого нема.
А виявляється, він закохався по самі вуха. І витратив всі наші гроші. Ну да. Поступив він як козел. Та ні, а гроші то я якраз думаю, що він поверне, все буде нормального. Але мені дуже цікаво дізнатися, хто вона. Слухай, а давай запросимо їх до нас у гості? Та для чого? Я не хочу бачити ні Діму, ні його цю дівчину. А мені, ти знаєш, вже дуже принципово бачити, на кого пішли наші гроші. Вадь, лягай спати. Ну, добре. За кілька днів Вадим таки запросив Дмитра з його дівчиною до себе у гості. Слухай, ну ти хоч скажи, де ви з нею познайомились? Та, де? В нічному клубі? В караоке? Ну, де я ще б з нею познайомився? Якось, ти знаєш, якось дивно, що така сором'язлива дівчина була в осередку розпусти. О! О! Тортик. Тортик. Давай, кохана. Так. Яка класна фотка. Дім, я тобі потім скину. Да, круто. Супер. Сніжана розказувала, що вони з Дімою познайомились на медичному форумі в інтернеті. Це ж треба, Діма, які в тебе різнобічні інтереси. Тобто на медичному форумі? Ти ж казав, що в нічному клубі. Так, тож спочатку на форумі і взагалі тож віртуально. А віртуально що? Віртуально ж не рахується. Я на Любина. Давай. Дякую. Тримай, кохана. А я не п'ю. Чарівна жінка. Алкоголь не п'є, а з чоловіками в клубах знайомиться. Спільне застілля справило на Вадима дивне враження. Дмитро та Сніжана плуталися у відповідях на прості питання і поводили себе зовсім не як закохані. Вадим почав підозрювати, що друг його знову обманює. За день потому, раптово побачивши Сніжану в парку, Вадим вирішив розставити всі крапки над «і». А можна я тобі допоможу? Ну, добре. Ой, сьогодні вдалий день. Так багато клієнтів. Стомилася. Слухай, Сніжан, а можеш, будь ласка, сказати, що у вас з Дімою? Бо, якщо чесно, на закоханих ви не дуже схожі. Вадим, вибач мені, будь ласка. Я взагалі не хотіла приймати в цьому участь. Мене просто Діма попросив йому підіграти. А я й погодилась. Ну, щоб не втрачати такого гарного клієнта, щедрого, пристойного. Знов клієнти. Слухай, а чим ти взагалі займаєшся? Чи, може, це якесь інтимне питання? Я масажистка, але нічого такого інтимного я не роблю. Просто якось так по-дурному звучить. Вибач, я згоден, якось смішно звучить. Я люблю свою роботу. Я допомагаю людям, хворим. Жаль, зараз мало клієнтів. Літо не мій сезон. А дай мені свій номер телефону, а я буду відправляти до тебе всіх охочих. Після зустрічі зі Сніжаною Вадим зрозумів, що Дмитро обманув його вже двічі. Йому дуже хотілося дізнатися, як і з ким Дмитро прогуляв його гроші. Візьми ромашку, обірви пелюски і кинь у воду. Готово. Ну, що там? Бачу, не до кінця ти обряд провів. Не поклав монетки дружині в кишені. От ти всієї правди і не дізнався. Ну, якщо чесно, я подумав, вже й не треба. Думав, Таня повернулася, ми помирилися. Ну, що там ще дізнаватись? Скажіть, будь ласка, що там з Дімою? З ким він прогуляв мої гроші? Покажи мені його фотографії. Будь ласка. Жінка, яка поруч з Дмитром, ні в чому не винна. Та це я вже зрозумів.
Бачу, вона загубила в тебе вдома якусь річ. То знак долі. Маєш знайти ту річ і віддати володарці. Тоді все життя щасливий будеш. Добре. На цей раз я все обов'язково зроблю. А Дмитро? Коли мати таких друзів, то й ворогів не треба. Якщо прямо зараз поїдеш до нього в гості, всю правду дізнаєшся. Але поспішай. Дослухавшись до бабусиної поради, Вадим одразу поїхав до Дмитра. Ти за рахунок Вадима тільки й живеш. Постійно гроші в нього тягнеш. І не для того я тобі про кредит розказувала, щоб ти з нього останнє витрусив. Таня, а нічого, що я для тебе стараюсь. На Сейшели тебе звозив, мрію твою здійснив, на подарунках не економлю. Чого тобі ще треба? Та я хочу бути впевнена в тому, що я в тебе єдина. Звідки в тебе ця Сніжана взялася? Що в тебе з нею? Нічого, я тобі казав, вона просто масажистка. У мене з нею нічого не було. У вірності Вадима я впевнена, а у твоє, якщо чесно, не дуже. О, Таню, а знаєш що? З такими наїздами іди ти до Вадима і будь з ним щаслива. Угу. А от і піду. Вадик, давно ти тут? Ти знаєш достатньо для того, щоб зрозуміти, що я вас обох більше не хочу бачити. Краще до мене більше не наближайся, а ти... Друже, я все поясню. Я все і так зрозумів. Значить так, гроші повернеш мені за тиждень. І мені байдуже, де ти будеш їх брати. І на цьому наша з тобою дружба завершена. Вадим зробив все, як казала бабуся. Провів обряд, відшукав загублену Сніжаною брошку і вирішив віддати її дівчині. Привіт. Ця зустріч стала для нього доленосною. Все добре. Це ж та сама брошка. Дякую. Може, сходимо разом кави вип'ємо? З задоволенням. Пішли? Вадим розлучився з Тетяною. І невдовзі почав зустрічатися із Сніжаною. Тетяна зійшлася із Дмитром. Але щастя вони так і не знайшли. Бабуся нагадує. Не позичайте гроші одразу після того, як ви їх отримали. Вони мають переночувати вдома, навіть якщо це електронний переказ і гроші прийшли до вас на картку. Адже ваш боржник може забрати не лише фінансове, а й ваше сімейне благополуччя. Дякую за смачне обід, Зоряночка. На здоров'я. А постав, будь ласка, тарілочки у раковину, я помию. Я сам помию. А ти відпочинь після зміни. От халепа. Та нічого. Давай я тобі допоможу, бо ти зараз поранишся. Вибач, Кисю. Ти знову нервуєш через те, що тобі доведеться з дружиною спілкуватися? Так. А ще я не звик, що я можу бачити сина лише раз на тиждень. А куди ви сьогодні збираєтесь? До зоопарку. А ходімо разом з нами? Ай! Обережно. Та ні. Я не хочу вам заважати. І його мати завжди біситься, коли я поруч. О, промовка про Вовка. Алло, Іра. Я вже виїжджаю за Максимкою. Як не виїжджати? Що? Леонід вже рік не жив із дружиною, хоча офіційно вони не розлучилися, бо ніяк не могли дійти згоди щодо дитини. Ірина весь час перешкоджала зустрічам Леоніда з їхнім 7-річним сином Максимом. А нещодавно взагалі заявила, що планує переїхати із хлопчиком за кордон. Леонід не хотів втрачати сина, тож поїхав до бабусі за порадою. Люди думають, що я родину кинув через молоду дівчину. Ірина сама від мене пішла ще раніше. На стороні роман закрутила, але потім щось не склалося. Тоді вона і дала заднє, і вирішила повернутися.
А я за цей час вже Зоряну зустрів. Покохав її. От дружина й біситься. Не дає тобі з сином бачитися? Так. А то ще завела розмову, що зустріла надійного чоловіка, який її з сином кличе до себе в Іспанію. Бачу, ти хороший батько. І дуже любиш свого сина. Ніхто йому тебе не замінить. Я без Максимка свого життя не уявляю. Але от що подумав. А раптом Іра права. І йому там буде краще. Клімат, перспектива. Є у тебе його фотографія? Так, в телефоні. Підійде? Бачу, що на чужині твоєму сину загрожує небезпека. І з матір'ю він щасливий не буде, коли вона другий раз заміж вийде. Краще йому з тобою залишитися. Іра про це і слухати не стане. Я навіть не знаю, як її вмовити. Я підкажу тобі, що треба зробити. Катю? Так, бабусь? Принеси мені поляницю, яку сьогодні першою спекла. Угу. Зараз я розкажу тобі, який треба обряд провести. Ось бабусю паляниця. Дякую. Дай йому. Візьмеш цю паляницю, а вдома на ніч на підвіконні залиш. Вранці відломай шматок, з'їж наше серце і тричі слова скажи. Хліб на м'якоть серця пом'якшує, до згоди схиляє. А потім ще раз спробуй домовитися з дружиною. Дякую, баблюба. Леонід збирався провести обряд за порадою бабусі, але спочатку хотів поговорити із Зоряною про переїзд Максима до них. Про що задумався? Як же мені пощастило, що я тебе зустрів. А ще в мене для тебе є новина. Можливо, так станеться, що Максим буде жити разом з нами. І дуже скоро. Твоя дружина ніколи не погодиться. І ти казав, що вони з малим збираються за кордон. А цього разу я зможу її переконати, щоб Максимка залишився разом зі мною. Льонь, ну це погана ідея. Чому? Тому що дитині краще бути з мамою. Ми не зможемо про нього повноцінно піклуватися. Чудово зможемо. Як ти собі це уявляєш? Ти зранку до вечора на роботі. У мене ненормований графік. Я ледве випросила пару днів для того, щоб поїхати до батьків. Ну, не хвилюйся ти так. Якось же люди дітей мають і ходять на роботу. Все одно у нас колись народяться діти. І в них буде дорослий, розумний брат. Льонь, ти пам'ятаєш, я тобі казала, що я не хочу дітей? Я child free. Я думав, ти не всерйоз. А я всерйоз. Леонід не очікував такої реакції Зоряни. Але чоловік вирішив, що його маленький син все ж таки має жити з ним. А кохану він зможе із часом у цьому переконати. Тому тієї ж ночі Леонід провів обряд із хлібиною. А вранці чоловік поспішив закінчити ритуал і зробити все, як наказала бабуся. Хліб на м'якоть серця пом'якшує, до згоди схиляє. Хліб на м'якоть серця пом'якшує, до згоди схиляє. Хліб на м'якоть серця пом'якшує, до згоди схиляє. Чоловік сподівався, що тепер у його житті все налагодиться. Того ж дня він подзвонив Ірині і попросив про зустріч. Ір, ну подумай сама. Ну як ти його туди потягнеш? Для дитини це стрес. Кинути друзів. Жити вдома в чужої людини. Краще тобі поїхати самі. Налагодиш там своє життя, а потім поговоримо. Я не хочу залишати Максима на твою Зоряну. Вона молода та безвідповідальна. Я буду сам про нього дбати. А якщо ти не погодишся добровільно, я не дам дозволу на виїзд дитини. Але давай все вирішимо мирно, щоб не травмувати його. Добре, я подумаю. Вже за кілька днів Ірина погодилася на те, щоб син залишився жити із батьком. Леонід був щасливим, але побоювався реакції коханої. Адже він так і не сказав їй, що забрав хлопчика до себе. Чоловік сподівався, що Зоряна, яка гостювала у батьків,
зрештою, все зрозуміє і прийме його дитину. Привіт! Привіт, тьотя Зоряна. А я тепер живу з татом. А чому ти не зателефонувала з вокзалу? Ми б тебе зустріли. Ти тепер вирішив все за моєю спиною. Максимка, а сходи на кухню і постав чайника. Зараз всі разом чаю поп'ємо. Зоряна, він мій син. Повір мені, я мав причини забрати його. Так, я розумію, що твій син для тебе буде найголовнішою людиною в твоєму житті. А я лише дівчина, з якою ти живеш. А точніше, жив. Що ти таке кажеш? Леонід та Зоряна так і не змогли порозумітися. Того ж дня кохана жінка пішла від нього. Чоловік дуже страждав, почувався винним і хотів її повернути. Тато, а ти чого такий сумний? І де тьотя Зоряна? Тьотю Зоряну лисичка забрала. Бо вона не хотіла їсти суп. Як ти? Та то брехня, так не буває. Ну, раз ти такий розумний, то давай замовимо тобі піцу. Усі спроби Леоніда помиритися із Зоряною були марними. Натомість одного дня на порозі його квартири з'явилася Ірина. Ти ж наче поїхала. Повернулася з півдороги. Можна зайти? Заходь. Що сталося? Я відчула, що не можу без сина. Можна побачити Максимку? Так, звичайно. Іди до нього, він зрадіє. Леонід був не в захваті від появи Ірини, але він розумів її почуття, адже й сам нещодавно дуже боявся розлуки із сином. Вони всі разом навіть повечеряли втрьох, а потім Ірина поклала хлопчика спати. Максимка заснув, як завжди. Ковдра на голові, ноги стирчать. Пам'ятаєш, він і між нами так спав. Коли ти виїжджаєш? Ти казала, тебе чекають. А я, мабуть, все-таки не поїду за кордон. Не можу кинути тут дитину. А як же той твій? Не знаю, але якщо треба, а я можу пожертвувати власним щастям заради того, щоб бути біля сина. Коротше, я забираю Макса назад. Він що, іграшка? Туди-сюди тягати? Ну, значить, будемо судитися за малого. Леонід злякався, що Ірина виконає свою обіцянку, і знову приїхав до бабусі. Я так за сина хвилююся. Боюся йому нашкодити. Не хвилюйтеся. Я впевнена, що бабуся вам допоможе. Баблєва, Ірина своїм щастям пожертвувала, щоб бути біля сина. Може, вона права, і я маю зробити так само? Хочеш спитати, чи повернутися тобі до дружини? Принаймні, поки син не виросте. Бо всі ці суди – це така травма для дитини. Налий води в миску. Та думай про дружину і сина. Ні. Не бачу я твого спільного майбутнього з Іриною. Вона нехай їде, у неї все добре складеться. А хлопчик не повинен переїжджати на чужину до 17 років, бо його там спіткає небезпека від великої води. Дякую, я його не віддам. Леонід збирався поговорити з Іриною наступного дня. Він хотів розказати про те, що почув від бабусі. Але дружина несподівано сама приїхала до нього того ж вечора. Іра, що знову? Я все втратила. Як я й думала, Серхій образився, що я не приїхала. Сказав, що знехтувала коханням. Так поясни йому по-людськи. Попроси час. У нього немає дітей. Він не розуміє, як це бачитися сином. Лише по відеодзвінку. Не мати змоги обійняти його перед сном. Сказав, або він, або дитина.
Ну, я і послала його подалі. Все, моє життя скінчилось. Я все втратила. Все. Тебе. Родину. Таке бажання змста в річку. Ір, ти чого? Ір, ну яке змста в річку? У тебе ще все буде добре. Ти так кажеш, тому що ти хороший. Ти чудовий. Як я тепер розумію, що наша сім'я – це найцінніше в житті. Іноді істина дається ціною великих помилок. Може, були щасливі разом? Були? Колись були. Давай згадаємо це хоч на мить. Леонід піддався спогадам про щасливе сімейне минуле і відповів на пристрасть Іра. Ірини. Мені здається, ми зробили щось зайве. А мені здається, це знак долі. Який ще знак? Що наші почуття не зникли. І я не хочу, щоб ти мала ілюзію. Ми розійшлися. У кожного з нас своє життя. Це ти про свою Зоряну? Вона втекла, як тільки побачила малого. Ти їй не потрібен. А нам з Максимкою дуже-дуже потрібен. Хіба це не важливо? Хоча Леонід усе ще кохав Зоряну, він подумав, що Ірина права. Заради сина чоловік погодився почати все спочатку із дружиною. Побачивши біля своєї роботи Зоряну, чоловік був дуже здивований. Вибач за те, що прийшла без попередження. Я таки радий тебе бачити. Я дуже сумував. А я часто намагалася тебе забути. Але не змогла. От і прийшла. Просто побачити? І сказати, що я тебе кохаю. І вибач мене, будь ласка, давай знову бути разом. Якщо ти ще мене кохаєш. Так, а вже ж кохаю. Але я маю одразу попередити, що Максим так і буде жити зі мною. А, нічого. Я довго думала про це. І я готова ризикнути. Не розумію, який ризик? Ти про що? Я не хочу про це говорити. Просто знаю, що я на все згодна, аби бути з тобою. А за Максимка не хвилюйся. Я буду дбати про нього, як про рідного. Справді? Так. Але я не хочу поспішати з переїздом. Хай Максимка звикне до мене, і ми подружимось. Леонід не наважився зізнатися Зоряні, що повернувся до дружини. Адже він розумів, що тоді втратить дівчину остаточно. Чоловік також нічого не сказав Ірині про зустріч із Зоряною. Того вечора вони з дружиною та сином відвідали кінотеатр. І Леонід бачив, який хлопчик щасливий від того, що його мама з татом знову разом. Ну як? Сподобався мультик? Так. Такий класний. І день сьогодні класний. Максим, розувайся і йди мій руки. А що ми хочемо сьогодні на вечерю? Варенички зварити чи картоплю посмажити? Слухай, що тобі простіше? Леонід опинився у важкій ситуації. Він не хотів засмучувати сина, але й не міг більше залишатися з Іриною, адже кохав іншу. Чоловік розривався між двома жінками і за допомогою знову приїхав до бабусі. Коли Ірина до мене прийшла вся в сльозах, я пожалів її. Вона ж мені не чужа. Знову зійшлися заради сина. І от Зоряна повернулася. Бачу, з нею ти хочеш бути. Всім серцем. Але не можу я так з родиною вчинити. То пообіцяв бути разом, то кинув. Я тобі одразу казала. Не бачу я твого спільного майбутнього з Іриною. Не послухався? Тепер всім тільки важче зробив. Я ж думав, Зоряна пішла назавжди. Вже й себе вмовив, що то на краще. Бо вона не любить дітей і не хоче їх мати. Родина без дітей – це не для мене. Дай мені фотографії твоєї Зоряни. Ось в телефоні.
Тепер бачу, чому ви з Зоряною посварилися. Ви миску розбили і уламки разом збирали. Прикмета така є. Ніколи не збирайте уламки розбитого посуду удвох з коханою людиною. Бо інакше ви посваритесь, а може навіть розійдетеся. То ми не зможемо бути разом? Ця дівчина доля твоя. Але щоб бути разом, треба обряд провести. Тоді все у вас складеться добре. Опівночі на тому місці розбий блюдечко і уламки сіллю посип. А потім сам збери ті уламки і викинь разом із сіллю. Ну, проведу я цей обряд. І може у нас складеться все добре. А як же мій син? Зоряна не любить дітей. Хоч і таку дивну фразу сказала, що готова ризикнути. Вона не хоче дітей, бо переляк у неї сильний. Катю, принеси грібінець з дубу. Ось, бабусю. Візьмеш цей грібінець, розчешеш косу Зоряни. Тоді все дізнаєшся. А коли розчісувати будеш, слова скажи. Страх знімаю, довге життя обіцяю. У Зоряни з твоїм сином складуться хороші стосунки. І у вас ще свої діти народяться. Того дня Леонід хотів відверто поговорити з Іриною, але ніяк не міг наважитися. Тому вирішив це зробити ввечері, коли син ляже спати. Чудово. А давайте ще погуляємо? Ну, Максим, дай батьку відпочити. Зоряна? Ти, здається, казав, що кохаєш мене, а сам до колишньої повернувся. Сама ти колишня. У нас із Льонечкою родина. А ти ніхто. Не втручайся в чужу сім'ю. Заспокойтеся, не при дитині ж. Я хотів поговорити з вами обома. А нам нема про що говорити. Ірина права. У вас сім'я. А це тобі. Дякую. Будь ласка. Бувай. Ти ж не побіжиш за нею? Тату, не біжи за нею. Ладно, ходімо додому. Як не важко було Леоніду, однак він прийняв рішення залишитися із сім'єю. За декілька днів чоловік повернувся з роботи раніше звичайного. Ну, нічого, я думаю, вона тепер до нього не сунеться. Зоряна дітей не любить. Яка ти мудра жінка. А що там твій іспанець чи хто він? Більше не дзвонив? Він мене кинув ще 2 місяці тому. Зник з радарів, перестав писати. Я ж тому до Льоні повернулася. Куди б я попхалася в ту Іспанію? Але я тут з таким швейцарцем на сайті познайомилася. Ну, то буде кращий варіант, щоб переїхати. Ось і чудово. Приїжджай! Негайно! Льоня, ти не так зрозумів. Все, я зрозумів. Геть з мого дому. Збирай свої речі і та на вихід. Я подаю на розлучення. А син? А син залишиться зі мною. Я йому сам все поясню. Тієї ж ночі, поки Максим спав, Леонід виконав обряд із блюдечком, про який казала бабуся. А вже наступного дня він вмовив Зоряну зустрітися. Я на тебе не ображаюсь. Родина – це дійсно дуже важливо. І вибач мене за те, що я боялася твого сина прийняти. Чому ти так боїшся дітей? Я не хочу про це говорити. А якщо я дам тобі один подарунок, розповіси? Ти розповідай, а я тебе розчешу цим грібенцем. Можна? Він чарівний. Ну, якщо чарівний? Давній страх знімаю, довге життя обіцяю. А звідки ти про давній страх знаєш? Цей грібенець мені баба Люба дала. Ясновидиця. І цих слів навчила. Напевно, твоя ясновидиця дійсно минуле бачить. Може, ти все ж таки розкажеш, чого так боїшся?
Коли я була студенткою, до мене причепилася якась циганка. В мене не було грошей, а вона їх просила. Я ще кудись поспішала, і вона вслід мені крикнула: «Ти помреш через маленьку дитину, от побачиш». З тих пір я панічно боюся дітей. Ніби досі чую її голос. Баба Люба сказала, що все в тебе буде добре. А ще? Ще вона сказала, що в нас народяться діти, і тобі немає чого боятися. Це правда? Угу. А я так хочу дітей. Леонід розлучився з Іриною. Жінка погодилася, що хлопчик залишиться із батьком, а сама поїхала за кордон у пошуках щастя. Леонід та Зоряна побралися, і за рік у них народилася дівчинка. Зоряна стала чудовою мамою і для Максима, і для донечки. Бабуся ж нагадує: ніколи не збирайте уламки розбитого посуду вдвох із коханою людиною, інакше ви посваритеся або навіть розійдетеся. Господи, Тарас, тебе досі ніяк не відпустить. Я намагаюся зрозуміти, де я помилився. Дякую. Ти і браслет його залишив? Родичі ж не забрали, а це нагадування про мою помилку. Кожного, навіть в найкращого хірурга, є особисте кладовище. Як би він не старався. Ми не боги, не картай себе. Павлу Літвиненку це вже не допоможе, він помер. Якщо це була моя помилка, допоможе іншим. Перестань. Не було ніякої помилки. Ти все зробив правильно. Просто так трапляється. Може, ти й права. Це в мене перша смерть пацієнта на операційному столі. Проклинаю тебе. Ви хто? Я? Ти на сонечку перегрівся? Так, все, давай, зав'язуй з роботою. В тебе перерва. Тарас був молодим талановитим хірургом. Він майже всього себе присвячував роботі і саме в лікарні зустрів своє кохання – колегу Анну. Та останнім часом Тарас був сам не свій через смерть пацієнта у нього на операційному столі. Побачивши страшне видіння, в якому його прокляла невідома жінка, він вирішив поїхати до бабусі за роз'ясненнями. Я лікар, хірург. Наче маю бути скептичним в силу професії. Але мені або до вас, бо одразу до психіатра. Я почав бачити дивні речі. Дай мені руку. Правильно зробив, що прийшов. Прокляття на тобі. Прокляття? Бачу жінку. Хоче життя вона твоє забрати. Нічого собі. І що ж мені тепер з цим робити? Візьми жменю квасолі, потримай в руках і дай мені. Бачу річ, яку ти в себе на роботі зберігаєш. Ця річ пов'язана з людиною, чия смерть тебе турбує. Мій пацієнт нещодавно помер на операційному столі. Це в мене вперше. Я залишив його браслет на згадку про мою помилку. Не можна зберігати речі чужих покійних людей. Інакше притягуєш неупокоєні душі з потойбіччя. Але пацієнт був чоловік, а у видінні жінка. Значить, вони пов'язані. Привези мені цей браслет. Я тоді більше зможу побачити. Катю, подай мені мотанку, ту, що я 3 дні тому робила.
Сюди цю мотанку носи з собою, поки не знайдеш того, хто тебе прокляв. Прокляття сильне, але вона трохи послабить його дію. Ось, бабусю. Йому дай. Тарас був серйозно налаштований виконати пораду, щоб позбавитися прокляття. Тому чоловік забрав браслет пацієнта з роботи, щоб наступного разу привезти до бабусі. Після чергування він вирішив прогулятися зі своєю коханою жінкою Анною. Ми з тобою давно зустрічаємось, і я хотів би познайомити тебе з мамою. А приходьте сьогодні за Лісою до нас на вечерю. Навіть не знаю. В мене нічна зміна, а мала на тиждень до бабусі поїхала. Може, іншим разом. Давай завтра. Можна без Аліски, спершу. Я просто не хотів би відкладати. Чесно кажучи, я трохи переживаю, як твоя мама мене сприйме. Чудово вона тебе сприйме. Ти ж у мене найкраща. Отже, чекаю тебе завтра. Угу. Може, по каві? Давай. Навіщо ти себе мучаєш? Забудьте про нього. Литвиненко був дуже важким. Ти ні в чому не винен. Винен. Тарас, ти в порядку? Щось мені трохи зле. Так, кава відміняється. Поїдь краще відіспись. Тарас ніколи не жалівся на погане здоров'я. Тому різкий головний біль налякав його. Вічно ти себе заганяєш на своїй роботі. Перепрацював. Ось тиск і впав. Послухай, може тобі пройти курс масажу? Я тобі не казала? До мене приходить Тетяна. В неї руки просто золоті. Мам, ну який масаж? Ну перестань, будь ласка. Просто день відпочину і все буде добре. День відпочинку нічого не змінить. Дівчину тобі треба хорошу. Щоб вона дбала про тебе. Їсти готувала. Сорочки твої пресувала. Ну скільки можна бути самотнім? Взагалі-то у мене є дівчина. Аня. Ми з нею півроку у стосунках. Як півроку? А чому я про це дізнаюся тільки зараз? Обов'язково вас познайомлю. Я ж твоя мама. Коли? Ще через півроку? Ні. Завтра. Я запросив її на вечерю. Синку, так не робиться. А мене попередити? Не переживай, я замовлю суші. Це не по-людськи. Що вона подумає про мене? Що я не хазяйка? Ні. Я сама все приготую. Сама. Наступного вечора Тарас дуже нервував щодо того, як прийме матір його обраницю. Адже Анна була дещо старшою за Тараса і одна виховувала доньку від попереднього шлюбу. Не соромтеся. Ось які в мене сьогодні голубці добрі вийшли. Зараз я ще курку принесу. Ох, Вікторія Васильівна, ви така хазяєчка. А ми з донькою не готуємо. Чому? А що ж ви тоді їсте? Доставку замовляємо. Я ж на змінах постійно оперую. А у вихідні не хочеться біля плити стояти. А у вас так смачно все пахне. Я тільки руки помию. Другі двері по коридору. Тарас, ти кого привів? Вона підстаркувата, розлучена, ще й з дитиною. Мам, перестань. Послухай, вона не буде про тебе піклуватися. Вона така ж схиблена на роботі, як і ти. Тобі потрібен затишок. Ти чого? Знову голова болить? Так, я зараз помірюю тиск і пігулку дам. Ні-ні-ні, пігулка тут не допоможе. Тут потрібно знайти причину. Я тебе на МРТ запишу, добре? Добре. Тарас був впевнений, що погане самопочуття пов'язане із прокляттям. Знайшовши адресу загиблого пацієнта, він вирішив поїхати до родичів небіжчика. Чоловік сподівався вибачитися і попросити, щоб з нього зняли прокльон. Проте сусіди розповіли Тарасу, що матір померлого пацієнта також пішла з життя невдовзі після його смерті. Чоловік зрозумів, що саме цю жінку він побачив у видінні, і саме вона прокляла його перед смертю. Та ми всі
Я втомилася. Записала тебе на МРТ на сьогодні. Як для колеги знайшли час. Затримайся після роботи, добре? Взагалі-то такі речі треба погоджувати. Здається, я не сподобалась твоїй мамі. Ти бачиш, я зайнятий. Залиш мене в спокої, потім поговоримо. Через нестерпний головний біль Тарас не міг себе контролювати. Він ледь дочекався закінчення робочого дня. Знайомтеся, Тарас, Тетяна. Добрий день. Добрий день. Таня – масажистка, вона мені спину врятувала. Я тепер бігаю, як дівчинка. До речі, ми вже курс закінчуємо. Дуже за вас радий. Тарас таки роздратований, мабуть, тому, що в нього мігрень. Голова болить? Так, мігрень – це коли болить голова. Я можу допомогти. Послухайте, ви лікар? Мабуть, ні. А я так, і жоден з відомих мені способів не допоміг. Тарасе, гірше ж не буде? Ну, не соромся. Добре. Давайте ми з вами спробуємо. Якщо вам допоможе, ви мені скажете. Добре? У вас дуже ніжні руки. Але давайте іншим разом. Знаєте, з лікарями завжди важко працювати, тому що вони все знають краще. Повірте, 20 хвилин і вам дійсно стане легше. Я свою справу знаю. Добре. Після масажу чоловіку дійсно трохи полегшало. А наступного ранку Тарас поїхав до бабусі із браслетом померлого пацієнта. Він сподівався, що та допоможе зняти прокляття, яке його виснажувало. Ось, це браслет загиблого пацієнта. Його матір померла від горя. Я певен, це вона приходить до мене у видіннях. Ти не винен у смерті пацієнта. Він був безнадійно хворий. Рятувати б його ніхто не зміг. Але цієї речі треба позбутися. Браслет у проточну воду кинь. І скажи, все погане, що в життя приніс, нехай за водою спливе. Добре, так і зроблю. І що, це зніме прокляття, так? Помовч. Мати його тут. Що? Тихо. Бабуся з духом розмовляє. Все. Пішла Світлана. Це дійсно його мати до тебе приходить. Вона б і рада пробачити, але не може. Наче щось змушує її шукати помсти. Хтось керує її волею, хоче тебе зі світу зжити. Господи, але хто? Шукай те, чого вдома ніколи не було. Хтось зробив підклад тобі на смерть і залишив десь біля тебе. І що я маю з ним зробити? Спали одразу, як знайдеш. І слова заговору скажи. Катя тобі напише. Таким чином ти захистиш себе. І ця людина тобі більше не нашкодить. Та я постараюся, але я не певен, що прокляття не вб'є мене раніше. Голова страшенно болить. Хоч я і ношу вашу мотанку завжди з собою. Маєш встигнути. Але бачу нова біда біля тебе. Ви про що? Справжнє кохання тебе врятує. Якщо буде поруч жінка, яка тебе дійсно кохає, все переможеш. І прокляття теж. Дорогою додому Тарас провів ритуал із браслетом. Минув час. Прислухаючись до себе, чоловік вже не був впевненим, що саме Анна – його справжнє кохання. Адже відчув, що останнім часом його тягне до Тетяни, з якою вони часто бачилися. І як ти здогадався, що
полуничне моє улюблене. Дякую. Це я тобі дякую. Твій масаж зняв всі головні болі. Слухай, ти маєш дізнатись, ти, мабуть, чаклунг. Жодного чаклунства. Це нова методика для поліпшення стану при мігрені. В Ланцеті писали. Ти читаєш такі видання? Так. Я мріяла бути лікарем. А чого не вийшло? Не дотягнула до бюджету, не вистачило одного балу, а на контракт вже піти не змогла, тож прийшлося йти у коледж на медсестру по масажу. Ти знаєш, я впевнений, ти була би чудовим лікарем. Можливо. Але якщо б я не займалася масажем, я б не зустрілася з тобою. Може, ти візьмеш? Це неважливо. Важливо наше побачення з тобою. А у нас побачення. Так, у нас побачення. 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 Минуло кілька днів. Тарас зовсім забув про підклад. Тим паче, що мати загиблого пацієнта перестала приходити йому у видіннях. Чоловіка затягнуло у вир почуттів, і він був впевнений, що Тетяна і є його справжнє кохання. Я хотів поговорити. Вибач, ми не можемо бути разом. Серйозно? Ти ж ніколи не був маминим синочком. Я знаю, що я не сподобалась твоїй мамі, але невже ти теж мене вважав негідною тебе? Нічого подібного. Ти красива, ти талановитий хірург. Але я зустрів іншу. Брешеш. Так швидко не може бути. Вибач. Це кохання. Хоч Тарас почувався щасливим, що зустрів своє справжнє кохання, думками він постійно повертався до того, як негарно повівся із Анною. Тарасе, ти останнім часом хворіти перестав. Сяєш увесь? Так, це все Танюша. Слухай, у мене таке враження, ніби якісь вищі сили послали її до мене в найтемніший період життя. Вона дуже хороша. Я коли її вперше побачила, одразу подумала, от би моєму Тарасу таку дівчину. Благословляєш? Чому б і ні? Знаєш, я на вихідні поїду в гості до тітки Валі. А ти можеш Тетяну запросити до себе, поки квартира вільна. Тарас розумів, що матір спеціально підлаштувала поїздку, але був їй за це вдячний, бо мріяв нарешті провести час із Тетяною наодинці. Я кохаю тебе, Ань. Що? Що відбувається? Тань! Я хочу сказати Тань, не Ань! Тань! Будь ласка, вислухай мене! Та будь ти проклятий, ти весь твій рід! Цього просто не мало статися! Танюш, будь ласка, Танюш, вислухай! Тарас був сам не свій і не розумів, чому так різко змінилася поведінка Тетяни. Вона зненавиділа його в одну мить. Чоловік хотів наздогнати дівчину, але раптовий головний біль не дозволив цього зробити. Що? Побачивши дивний мішечок, Тарас згадав про прокляття і зрозумів, що це й був підклад на смерть. Він поспішив спалити його, як і радила бабуся. Бачу, знайшов ти підклад і спалив. І мотанку вашу я завжди з собою носив, і браслет у воду викинув, але моє життя все одно зруйноване. Таня, вона моє справжнє кохання. А я в одну мить її втратив, і я не розумію, чому. У тебе є її фотографія? Так, на телефоні. Вона мене любила. А в одну мить зненавиділа. Я не розумію, чому. Не кохання це. Приворожили вас одне до одного. Ні. Вона любила мене. По-справжньому. Не тебе. Кохала вона твого загиблого пацієнта. Винуватила тебе. От і вирішила помститися і зі світу звести. Не може бути. Це Тетяна викликала його матір з потойбіччя, щоб тебе змучити.
Світлана вже й готова була пробачити. Але не могла через підклад. А коли ти його спалив, тоді і вона спокій отримала. І підклад, і приворот. Я вже заплутався, але навіщо їй все це? Приворот – це не її рук справа. Вона твоїй мамі в довіру втиралася, щоб тебе знищити. А твоя мати по-своєму вчинила. Приворот на вас зробила. Мама? Ні, цього не може бути. А коли ти Тетяну назвав іменем жінки, яку дійсно всім серцем кохаєш, тоді морок з неї і впав. А от для тебе дія привороту все ще триває. І вплив його двічі більший. Що це означає? Смертельна небезпека тобі загрожує. І ви можете мені допомогти? Приворот має зняти та, яка його наклала. Але є великий ризик не пережити ритуал. Це сильне втручання в долю. Отже, я і так помру. І зарадити нічим не можна. Можна. Коли мати твоя буде робити відворот, поруч з тобою має бути жінка, яка тебе по-справжньому любить. Тарас не міг повірити, що його рідна матір могла так із ним вчинити. Він до останнього сподівався, що це якась помилка. Вибач мені, синку, я не хотіла, я хотіла як краще. Мам, ти це серйозно? Не пробач мене. Але навіщо? Ну, мені не сподобалася Аня. Вона старувата для тебе. Та ще й з дитиною чужою. А ти в мене молодий, гарний, перспективний. Я подумала, що ти заслуговуєш на краще. Ну, хочеш, я зроблю відворот від Тетяни. Я для тебе все зроблю. А що, як я не переживу цього відвороту? Що, як я помру? А, кохання свого життя я все одно втратив. Ну, послухай, коли в тебе з Анею зміни співпадають? Завтра о 9:00. Тоді я проведу ритуал, а ти нічого їй не кажи. Ти просто будь поруч з Анею. Вона дуже любила тебе. Такі почуття просто так не проходять. Спробуємо. Давай. Тарас вирішив, що у нього немає іншого вибору, ніж дозволити матері провести відворот. Та він не збирався робити нічого тихцем, а сподівався зустріти Анну і все чесно їй пояснити. Алло? Синку, я все зробила. Дякую. Як ти себе почуваєш? Аня поруч? Наче непогано. Побачивши Анну з іншим, Тарас не злякався смерті, але відчув, що втратив найцінніше, що у нього було. Що сталося? Пульс. Пульс слабкий. Тільки не смій помирати. Тільки не на моїй зміні. Я кохаю тебе, Аню. Я зробив тобі боляче. А ти знайшла іншого. Але це ти. Ти моє справжнє кохання. Сиди спокійно, кохання. Той чоловік просто вдячний пацієнт. Зараз. Вітя! Справжнє кохання врятувало Тараса. Йому довелося прикласти багато зусиль, щоб довести Анні, що він гідний її любові. Чоловік з'їхав від матері і згодом зробив пропозицію Анні. Вони побралися, стали жити і виховувати її доньку разом. Бабуся попереджає: не можна зберігати речі чужих померлих людей, адже вони притягують із потойбіччя невпокоєні душі. Ну, давай. Сиди. Так. Тримай. Так. Ну що? Смачно? Смакота. Добрий день. Варто було мені десь поїхати, як на моїй кухні з'явилась нова хазяйка. Та ще й в моєму фартусі. Бабуль, це я попросив Риту, щоб вона приготувала щось смачненьке. Дивись. Ось, пригощайтеся, Левтина Павлівна. Так, спробуй. Дякую. Я такого не їм.
Даремно, мабуть, я зайшла до тебе. Та ні. Чого ти? Все буде добре. Пішли їсти. Пішли, пішли. Що, не подобається? Подобається. Батьки Максима загинули, коли він був іще дитиною. Відтоді його виховувала рідна бабуся Алевтина Павлівна. Півроку тому у їхньої сусідки з'явилася квартирантка Маргарита. Максим і Маргарита подружилися, а згодом почали зустрічатися. Утім, Алевтині Павлівні від початку не сподобалася кохана дівчина-онука. Хлопець не знав, як змінити її ставлення до своєї обраниці, тому вирішив звернутися до бабусі. Розумієте? Моїй бабусі не подобається, що Рита приїжджа. Мовляв, не місцева, хоче зачепитися в місті, і для цього вона обрала мене. Але я не відчуваю, що вона мене використовує. Я живу з бабусею. Нещодавно влаштувався на роботу в агентство нерухомості. Ну і більш-менш почав нормально заробляти. Поклади руку в зерно. Бачу, нещодавно бабця твоя сперечалася з твоєю дівчиною. Так. Вона причепилася до Рити, тому що вона готувала в нас. Та і в мене було видіння. Не знаю, може від нервів, начебто та вся страва, вона згоріла. Це погане видіння. Якісь перепони є у ваших стосунках. Що є, то є. Підкажіть, будь ласка, як мені примирити бабцю з коханою? Бабуся твоя не просто так до твоєї обраниці приглядається. Переживає вона за тебе. Щось відчуває її серце. Не на порожньому місці її побоювання. Моя бабуся все життя слідчим працювала в прокуратурі. В неї в крові щось постійно перевіряти. Ну, зараз вона на пенсії, але й досі коло неї вважаються злочинці. Примирити твою обраницю з бабусею можна лише в тому випадку, якщо між вами з Ритою не буде жодних секретів. Будете відвертими один з одним, тоді і будете щасливими. І бабуся прийме твій вибір. Я зрозумів. Дякую. До побачення. До побачення. Максим був упевнений, що хоче бути разом із Маргаритою. Хлопець вирішив поговорити з коханою на чистоту. Але повертаючись від бабусі, Максим неочікувано зустрів сумну дівчину на вулиці. Привіт. Привіт. А ти чого тут? З сумками що сталося? Та хазяйка попросила з'їхати. Ну, мовляв, будуть в будинку робити ремонт. З'їхати? Угу. Так от дзвоню, подружка, може прийме хтось. Дивно. Угу. А чого вона заздалегідь не попередила? Макс, я не знаю. Я бачила, як вони з твоєю бабусею шушукались. Може, змовились? І хочуть мене від тебе подалі відправити. Змовились. Нічого. За що боролася, те й отримає. Заварили кашу, нехай тепер і розхльобують. А що ти робиш? Пішли, ти тепер живеш зі мною. Ти що, твоя бабуся мене згризе? Не згризе. Я тебе буду захищати. Максим знав ставлення Левтини Павлівни до Маргарити, але не міг залишити кохану без даху над головою. І ще хлопця дуже дратувало те, що бабуся втручається у його особисте життя. Максику! Максику, послухай, я готила... О, не встигнеш вийти, як тебе вдома вже чекає черговий сюрприз. Бабуль, Рита тепер буде жити з нами. Так-так, звичайно. І за кімнату платити не треба, вигідно. Ба! Що? Прийшла ж на все готове?
Та ні, це не так. Запам'ятай, я їжджу детектора брехні. Якщо, не дай Боже, здумаєш обвести довкола пальця мене або мого онука. Запам'ятала? Бабуль, не треба. Максику, будь ласка, давай знайдемо квартиру, будемо її орендувати. Ти ж бачиш, ця бабуся мене не прийме. Заспокойся, я не дам тебе образити. А вона мусить змиритися. І крапка. Максим вирішив робити все, аби якось примирити двох найдорожчих йому жінок. Тому попросив свою бабусю навчити їх з Маргаритою ліпити вареники. Так, беремо муку. Начинки так багато не кладіть. Розлізуться. Ріточка, ти, здається, ніколи не розповідала про свою сім'ю. Правда? Так, а що ж розказувати? Ну, чи є в тебе брати або сестри? Ні, немає. А твої батьки, хто вони за фахом? Мої батьки померли. Мама працювала вчителькою, а... Вчителькою? А Іванівні ти сказала, що вона була лікаркою? Так, Іванівна ж ваша, може, поплутала щось? Бабуль, нащо цей допит? Риті боляче згадувати минуле. Не треба. Будь ласка. Гаразд. Тоді поговоримо про майбутнє. У мене є новина. Яка? Завтра до нас завітає мій наречений. Хто? Наречений. Я заміж виходжу. Бабуль, вибач за таке питання, але як це так у твоєму віці і заміж? В моєму віці? А закохуватися ніколи не пізно. Правда? І виходити чи не виходити мені заміж – це вже моя справа. Ти ж мене не питав, з ким тобі жити. Гаразд. Я піду. В мене ще справи. Ого. Наступного дня всі чекали в гості нареченого Алевтини Павлівни. Давай ще. Привіт, коханий! Здравствуй, Люба. Заходь. Проходь. Знайомтеся, це мій наречений Михайло. Дуже приємно, Михайло Дмитрович. А ти, напевно, Максим? Так, я Максим. А це... Рита, моя дівчина. Так, дуже приємно. А можете називати мене Михайло? Або просто дядь Міш? Ми ж майже родичі. Вон як. Неочікувано. Ну, в нашому віці немає сенсу чогось чекати. Треба діяти. Ось я і вирішив до вас переїхати. Бо в мене хата маленька, а родичів повна. Дурдом на колеса. Куди ж я Левтиночку приведу? А у вас такий гарний будинок. Ну, ти правильно вирішив, Михайлику. Все правильно. Послухай, а де ж всі твої картини? А я їх завтра привезу. Чудово. Сонечко, а можна я під свою майстерню в тебе займу ще одну кімнату? Ну, звичайно, можна. Я тільки за. Михайло такі картини пише. А, я зрозумів. Тобі виходить у нас бідний художник. Максимчику. Будь ласка, занеси речі Михайла до моєї кімнати. А ми всі до столу, Рідочка. Ходімо, допоможеш мені. До столу. Давай. Ходімо, ходімо, ходімо. Чуєш? Що це було? Де? Усе стало ще гірше. Моя бабця заміж виходить. Привела свого чоловіка до нас додому. Тепер із проблем не тільки, що бабця з Ритою свариться, а взагалі якийсь дурдом. А я попереджала, щоб ти не квапився.
Спершу треба дізнатися людину, а потім вже жити разом. А бабця з дядьмішою не квапляться? Та що це за чоловік такий, який приходить жити до жінки? Напевно, хоче звести бабцю мою на той світ, щоб потім наш будинок зі мною поділити. Що у тебе, що в бабці твоєї, думки лише про нерухомість. А це не найголовніше в житті. Є у тебе фотографія твоєї бабусі? Так. Ось, дивіться. Бабусі твоїй нічого не загрожує. А от біля тебе брехня. Проте йде вона не від того чоловіка. Є у тебе річ твоєї дівчини? Так, є. Брілок. Вона мені подарувала. Але ж я про неї все знаю. Бачу, вона тобі бреше про свою роботу. Бреше? А що там таке? Ну, вона працює економістом в невеликій компанії. Катю, принеси мені мішечок з різними зернами. Той, що я на повний місяць замовляла. Що мені з ним робити? Ти маєш поговорити з Ритою, почути від неї всю правду і прийняти. А щоб розговорити кохану, поклади в кишеню цей мішечок. Ось. Дякую. Зрозумів. Максим подумав, що він справді небагато знає про свою кохану. За порадою бабусі, хлопець вирішив ввечері побільше розпитати Маргариту про неї саму. А ти взагалі ніколи не розказуєш про свою роботу. В тебе там все нормально? Так, у нас хороший колектив. Чудово. Слухай, а в тебе що, дійсно жодного родича не лишилося? Так, Максику, всі померли. Слухай, таке враження, що ти перейняв звичку своєї бабусі і влаштував мені допит. Просто цікаво, я ж кажу. Ну все. Більше жодних запитань. Максиму стало соромно, адже він відчував, що ображає кохану своїми підозрами. Тому вирішив не класти мішечок із різними зернами до її кишені. Максимчику, все забуваю тобі сказати. Ми тут з Михайликом порадилися і хотіли вас про дещо попросити. Чи не могли б ви переїхати з вашої кімнати до дитячої? Бо мої художні матеріали в дитячій кімнаті не поміщаються. А ваша кімната набагато більша. Тим більше в дитячій так мало денного світла, а художникам це так необхідно. Ти серйозно? Та там же в дитячій кімнаті нема де розвернутися навіть. Та й ліжко там отакеньке. Так, да, Максим правий. Ріточка. На, моя дитинка. А ти взагалі на цей будинок жодних прав не маєш. Тим більше з любим рай і в курені. Чи не так? Ходімо, Михайле. Максим із коханою були змушені переїхати до меншої за площею кімнати. Наступного дня, коли Маргарити не було вдома, хлопець збирався на ділову зустріч. Михайло. Оу. А ви випадково не просили Риту здати костюм в хімчистку? Ні. Дивно. І я не просив. Ну добре, я піду спитаю. Ану, дай подивитися. Не подобається це мені. Прослідкуй за Ритою, коли вона буде отримувати цей костюм із хімчистки. Цікаво, чий же це одяг? І мені цікаво. За кілька днів Максим вирішив таки прослідкувати за коханою, хоча його мучили сумніви, чи правильно він вчиняє. Забравши костюм із хімчистки, Маргарита приїхала до будинку на іншому кінці міста. Максим вирішив дочекатися дівчину і поговорити із нею. Через декілька годин хлопець вже не тямив себе від злості.
Я без тебе як без рук. Добре, що я тебе знайшов. Ну, бувай. Все, до зустрічі. Цікаво. А за які такі послуги тобі дякують? Макс, а що ти тут робиш? Та так, дивлюсь, як мене дурять. Я-то думав, ти на роботу нібито ходиш, а ти насправді... У-ху! Так, Максим, тобі все пояснюю. Не підходь до мене, я все побачив, все зрозумів. Мені гидко. Повернувшись додому, Максим зібрав речі дівчини, щоб виставити їх за поріг. Хлопець не бажав ані бачити Маргариту, ані чути її виправдань. Проте Максим не міг викинути дівчину з голови. Щоб якнайшвидше забути Маргариту, хлопець звернувся до бабусі. Баблюб, правда ваша. Рита дійсно мені брехала. Вона мені зраджувала. Але я постійно думаю про неї. І як мені її з голови викинути? Вибери звідси гілочку. І дай мені. Ти вибрав любисток. Добрий знак. Значить, між вами справжнє кохання. Але ж я бачив її з чоловіком. Він цілував її. Ця дівчина – твоя доля. І вона тобі не зраджувала. Але ти сам винен в тому, що Рита тобі боїться правду відкрити. Якби ти вчасно поклав заговорений мішечок, то правду давно б знав. Дай мені його. Вибачте, що я знехтував вашою порадою. Але так не хотілося вірити, що вона щось приховує від мене. Ой. А де лежала ця річ? На кухні. От чому твоя проблема. Бачу, поруч з мішечком фартух твоєї бабці був. І саме ти давав його Риті надягати. Давав, але що тут такого? Не можна жінкам один фартух на двох ділити. У кожної має бути свій, бо інакше часто сваритися будуть. Іди і купи новий фартух для бабці своєї, а старий забери з кухні і спали на дворі. Добре, я зроблю. Але якщо вона мені не зраджувала, тоді в чому ж вона брехала? Завтра о півдні їдь до того місця, де ти востаннє бачив Риту. Візьми цей любисток з собою. Поклади собі в праву кишеню. Він допоможе тобі вгамувати твої почуття і правду дізнатися. Поїду. Максим дослухався до поради бабусі та купив новий фартух для Алевтини Павлівни. А старий одразу ж виніс із кухні і спалив на дворі. А після того, о півдні, Максим поїхав на те місце, де минулого разу посварився із Маргаритою. За порадою бабусі, хлопець поклав до правої кишені любисток, аби дізнатися всю правду, яку приховувала дівчина. Рито! Ой, Макс, ти тут? Павло Сергійович, вибачте, я через 5 хвилин підійду. Добре, я почекаю. Рито, хто це такий? Це мій роботодавець. Я працюю в нього хатньою прибиральницею. Ким? Слухай, давай присядемо, поговоримо. Вибач, я зараз не можу, мені треба прибрати квартиру. Я звільнюсь через 3 години. Якщо хочеш, почекай. Добре. Максим усвідомив, що був неправий, підозрюючи Маргариту у зраді. Але не розумів, чому вона приховувала від нього правду про свою роботу. Іванівна, у якої я орендувала кімнату, розповідала, яка у вас була інтелігентна сім'я. Бабуся – слідчий, дідусь – професор. Твої батьки теж мали гарну освіту та хорошу роботу. Макс, ну а хто я така? Коли ми з тобою познайомились, мені було соромно сказати правду. І тому, що я не маю ані вищої освіти, ані гарної роботи. Ну, хіба я казав тобі, що я шукаю дівчину з науковим ступенем? Ні. Я просто хотіла виглядати краще в твоїх очах. Тому й набрехала, що працюю економістом. Ну, а чому ж ти потім не сказала правду? Тому що мені було лячно сказати правду.
Що з твоєю сім'єю? Ну, мама померла. А тато після того почав сильно пити. Ми навіть не спілкуємося. Ну, знаєш, така я незавидна наречена. Я кохаю тебе. Незважаючи на твою роботу, мені не все інше. Макс, але ти знаєш, що твоя бабуся мене не прийме. Подивимось. Максим вирішив привезти Маргариту додому і чесно розповісти усе про неї, її роботу, сім'ю та минуле. І на його подив Алевтина Павлівна сприйняла цю інформацію досить спокійно та навіть була вдячна за правду. Тоді нам треба з Михайлом дечому вам зізнатися. Знаєш, Іточка, я з самого початку не довіряла тобі. Тому вирішила тебе перевірити, чи залишишся ти з моїм онуком. Якщо нас в цьому домі стане так багато, і Михайло, і я, і картини взагалі, чи з Любом рай і в курині? Саме тому ми з Алічкою вирішили перевірити ваше терпіння нашою поведінкою. Тобто це все був фарс? Ну, просто ми розіграли цю виставу, щоб подивитися, чи не підеш ти, Ріточка, шукати собі кращого. Та ви що, мені кращого не треба. Кохана, давай приїдемо до мене. Дамо молоді трохи відпочити від нас. Давай. А як же купа родичів? Я це вигадав. Я удівець, і діти мої давно вже виросли і живуть окремо. За місяць Алевтина Павлівна та Михайло Дмитрович одружилися. А після цього за 3 тижні на рушник вступили і Максим з Маргаритою. Дівчина відмовилася поки що залишати свою роботу прибиральниці. Утім, записалася на курси англійської. А вже наступного року планує вступити до медичного коледжу. Такою була її давня мрія. Бабуся нагадує, не можна жінкам один фартух ділити на двох. У кожної має бути свій. Інакше вони завжди будуть сваритися.